8 на годинниках на Інтері новини. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Один український військовий поранений на сході минулої доби. Бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Окупанти атакували із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Цілили по Авдіївці, Кримському, Пісках і Зайцевому. В районі Гнутового ворог застосував 82-міліметрові міномети. Чергову акцію на підтримку українського режисера Олега Сенцова та інших бранців Кремля провели в Києві напередодні. Активісти вимагали звільнити його та всіх інших незаконно засуджених українців. Банер з прізвищами бранців Кремля розмістили на Майдані Незалежності. Окрім України, акцію влаштували ще в 30 країнах світу. Учасники вимагали, щоб питання про звільнення українських політв'язнів обговорили Трамп із Путіним сьогодні на зустрічі в Гельсінкі. Є кілька приводів, звичайно, які чому саме в ці дні відбувається акція. Це, звичайно, день народження Олега Сенцова, і це, звичайно, що найголовніше, зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. Нашу акцію буде транслювати на великих екранах в Гельсінкі, безпосередньо там, де буде зустріч, і також буде акція в Гельсінкі. Важливо завжди тримати певні теми на слуху, щоб вони були на плаву. Якщо ми постійно будемо говорити про політв'язнів Кремля, якщо ми будемо називати їхні прізвища, якщо ми будемо виходити на акцію, то це, звичайно, дасть свої результати. Четверо людей постраждали внаслідок ДТП на Львівщині. Аварія сталася на дорозі Тухля-Славське. Водій автівки на євро-номерах не впорався з машиною. Автомобіль з'їхав з мосту в канаву і перекинувся. Окрім кермувальника, травмувалися ще троє пасажирів. Серед них неповнолітня 17-річна дівчина. Усі потерпілі шпиталізовані. Їхні діагнози уточнюють. Понад 20 кілограмів бурштину вилучили митники у пункті пропуску Ужгород. До Словаччини його намагався вивезти українець. Митники вирішили перевірити автомобіль і виявили захований бурштин у передній панелі машини і сидіннях водія та пасажира. За даними правоохоронців, на чорному ринку кілограм цього каменю коштує до 7 тисяч доларів. Водієві тепер загрожує штраф у розмірі вартості товару та конфіскація авто. У Хмельницькій області працівник соцслужби споювала самогоном свою підопічну пенсіонерку, щоб привласнити її майно. Коли літня жінка написала заповіт, її 4 місяці тримали під замком. Усі подробиці далі. У реанімацію Ярмолинецької райлікарні 67-річну Зіновію Пастернак у критичному стані привезла швидка. Жінка могла померти в будь-який момент, кажуть медики. Вкрай виснажена, недоглянута. Свідомість була потьмарена. За анамнезу відомо, що вона зловживала алкоголем протягом тривалого часу. Односельці заявляють, до такого стану жінку довела працівниця соціальної служби. Замість продуктів носила пенсіонерці спиртне. А коли у тієї відмовили ноги, просто зачинила її в будинку. Принесу їй молока, там чого сварю їсти, поставлю на вікно. Я говорю, Наташ. А що таке у мене відшибло? Вона мені не давала навіть в вікно заглянути. Вона закрила все вікно, де вона лежала, газетою. І лампочку викрутила, щоб не було світу. Люди звернулися до поліції, викликали сина пенсіонерки із заробітків. Приїхавши, чоловік виявив минулого року, мати оформила заповіт. Усе віддала соцпрацівниці. Не знаю, яким шляхом. Які в них були влашки. Я не знаю, чи під натиском, чи будь-яким предлогом. Я не знаю. Всі документи знаходяться в соцпрацівниках. Староста села упевнений, соцпрацівниця навмисне споювала пенсіонерку, адже жінка не бідувала. За останній рік, не рахуючи пенсії, отримала більше 30 тисяч гривень за земельні паї. Видно, що вона її споїла. І та в стані алкогольного сп'яніння не залишила своєму синові з майна нічого, а це я віддала соцпрацівнику. Соцпрацівниця ж не заперечує, що приносила бабусі спиртне, але каже, та сама просила, а замикала у будинку із благих намірів. Через те, що вона не входить, там ходять всякі алкаші, прийдуть, заб'ють бабу. Заповідь зробила, він, в принципі, мені не потрібно. Що ж ви його взяли, на що ж погодити? А як нашу? Ну, людина виявила волю. Не просто аморальний вчинок, а злочин. Так оцінила дії соцпрацівниці її директор.
Я повинна зробити розслідування чітко згідно свого законодавства. Запит робить департамент, має право зробити управління, що й вони будуть по заяві, яка поступила, можливо, її і звільнять з роботи. А ось поліція вже розбирається у ситуації. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України «Залишення небезпеці» і переводиться подальше перевірки. В ході перевірки, якщо буде щось далі засувано, будуть ще порушити статті Кримінального кодексу. Правоохоронці кажуть, термін розслідування залежить у тому числі від стану здоров'я пенсіонерки. Зараз вона не може свідчити. Поки що на її майно накладуть арешт. Лариса Світловська, Тарас Тарасов, новини, телеканал Інтер. На двір хоче? 16 загиблих і півсотні поранених унаслідок протестів на півдні Іраку. Масові акції тривають вже тиждень. Люди обурені корупцією в країні, нестачею води та електрики. У місті Басра мітингувальники прорвали кордон поліції та увірвалися до будівлі місцевої адміністрації. Туди направили додаткові загони правоохоронців. У місті Ен-Наджаф протестувальники захопили аеропорт. Там скасовані усі авіарейси. А в столиці Багдаді не працює інтернет. Влада погрожує запровадити надзвичайний стан. Щонайменше семеро людей загинули внаслідок теракту у Кабулі. Терорист-смертник підірвав себе поблизу воріт одного з міністерств. Вибух стався, коли чиновники виходили після закінчення робочого дня. Очевидці також повідомили, що смертник цілився в автівки з іноземними номерами, які виїжджали з урядової будівлі. Відповідальність за напад взяла на себе ІДІЛ. Громадський автобус повис на мосту в Мадриді. Водій не впорався із кермуванням і протаранив огорожу. На час інциденту, крім нього, нікого у транспорті не було. Чоловіка вдалося визволити живим, автобус зняли з мосту рятувальники. Аварія значно погіршила автомобільний рух на переправі. Причини ДТП встановлюють. Відпочинок на природі просто посеред мегаполіса. На одному із островів Нью-Йорка для охочих облаштували кемпінг. Тут пропонують комфортні намети, смачні страви та послуги персоналу. Як відпочивається нью-йоркцям у такому містечку? У нашому наступному сюжеті. Оазис посеред галасливого мегаполіса. Тепер нью-йоркцям не потрібно далеко їхати, щоб відпочити на природі. У парку місцевого острова Говернорс, який розташований неподалік Мангеттену, для відпочивальників встановили 37 просторих наметів. Із них відкривається вид на панорами Нью-Йорка. До острова можна дістатися на прогулянковому поромі. Відвідувачі кажуть, така річкова прогулянка налаштовує на відпочинок. Усе було видно. Ми засинали, дивлячись на Всесвітній торговельний центр на Нью-Йоркський горизонт. Ось тут світилася статуя Свободи. Ми дивилися на неї крізь маленьке вікно нашої спальні. Це просто неймовірно. Таке враження, ніби ми побували у кемпінгу посеред міста. Умови у цих наметах, як у хорошому готелі. У кожному із них є меблі та кавоварка. На острові пропонують і тенти підвищеного комфорту. Вони дуже просторі, у них є великі ліжка, приватні туалети та душові. На території наметового містечка працює персонал, який прибирає у кімнатах, міняє постіль та готує їжу. Ми хотіли організувати такий мегаполісний відпочинок ще кілька років тому. Ми любимо Манхеттен і Нью-Йорк, тож створення цього урбаністичного оазису для місцевих жителів разом із керівництвом Нью-Йорка та острова Говернорс для нас – здійснення мрії. Засновники наметового містечка кажуть, такі зони посеред міст набирають дедалі більшої популярності. Усе через те, що люди не хочуть жертвувати комфортом під час відпочинку. Люди хочуть виїжджати з міста, це тренд. Водночас вони прагнуть, щоб відпочинок був зручним та доступним. Правда ж, не завжди легко організувати велику мандрівку разом із сім'єю чи друзями далеко за містом. Наметове містечко – це хороший та простий спосіб утекти на одну ніч чи на вихідні від метушні. Доба відпочинку у наметовому містечку коштує $75. На вихідних ціну збільшують до 125. Кемпінг прийматиме відвідувачів до 31 жовтня. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Поки що це всі новини. Розкажемо більше о 9:00. Тоді побачимось.